Шановні студенти, викладчики, супрацовники факультету, прийміться саме щире віншування з надходи надходячого нового 2019 року. Нехай Новий год принесе вам тільки удачу, радісні моменти в житті, праці, в учобі і здійснення усіх ваших помкнень. Будемо сподіватися, що год свині не буде подкладати вам ніяких неприємностей. Будемо сподіватися, що гэта все обійде вас і будуть тільки самі найліпші у вас настрої. Хотілося б одно сказати і особливо підкреслити, що я вельми поважаю наш колектив, вельми люблю цей колектив. І вельми хотілося б, у вас усіх все удавалося, все отрималося так, як належить, так, як має бути, тое, що по праву, тое, що ви заслуговуєте. Студентам здійснення, тому що ви, у вас молодость, ви шмат бачите, ви шмат би хотіли, у вас бурлива молодость. І мені б хотілося, щоб всі конструктивні ваші намагання здійснилися. Викладчикам дальнейшого росту во всіх відносинах, і добробиту, і професійного, і у сім'ї, усіх співпрацівників, усіх колег, щиро пишу з надходячим.